Міжнародні резерви Росії скоротилися на 8 мільярдів доларів всього лише за тиждень. Про це зізналася в Банку Росії. А з початку року його резерви знизилися на 13%. Зараз вони становлять 444 мільярди доларів. І це найгірший показник із 2010 року. Причина – різке падіння курсу рубля щодо долара. Банк Росії витрачає резерви для інтервенції на валютному ринку. Я нагадаю, раніше рейтингове агентство Moody's знизило довгостроковий кредитний рейтинг Росії на одну сходинку і погіршило прогноз економічного зростання.